Доброго дня! Сьогодні поговоримо про безпеку IT-компаній, а також про внутрішні розслідування. Звісно, залучати зовнішнього експерта для того, щоб дізнатися, хто забрав себе печиво з кухні, немає необхідності. Однак, якщо замість печива будуть клієнти, ваша конфіденційна інформація або передплата. Проведемо аудит, вкажемо на слабкі місця, розробимо політики та впровадимо їх в процеси. А якщо потрібно, проведемо внутрішнє розслідування інциденту. Звертайтесь.